гайз! Мене звати С'юзі. Я викладач англійської мови в навчальному центрі «Поліглот». В одному з попередніх відео наша керівник Олена поділилася цікавою порадою – змінити мову на своєму телефоні на англійську. Але що ж зробити, коли ви абсолютно не орієнтуєтесь? Сьогодні хочу допомогти вам розібратися з Інстаграмом. Почнемо! In Instagram? Ні. On Instagram – в Інстаграмі. Post – допис. Live – наживо. Follow – стежити. Unfollow – відписатись. Like – лайк або поставити лайк. Share – ділитись. Story – розповідь. Save – зберігати. So, follow Polyglot MK on Instagram and don't forget to like and share this post. Підписуйся на Polyglot в Інстаграмі та не забудь поставити лайк цьому допису і поділитись. А на сьогодні це все, друзі. Хочете знати іноземну мову? Записуйтесь на курси в навчальний центр Polyglot.